Мобілізація зі знаком питання. Профільний комітет Верховної Ради визнав законопроєкт про мобілізацію таким, що становить корупційні ризики. У комітеті, зокрема, наголосили, що документ містить спірні пункти. Наприклад, щодо відповідальності за невідкриття електронного кабінету призовника і відсутності переліку документів, які надаватимуть право на відстрочку тим, хто доглядає осіб з інвалідністю. У Європейській бізнес-асоціації теж визнали документ таким, що містить ознаки порушення Конституції і матиме негативні наслідки для економіки. Там зазначили, що запропонований законопроєкт мало чим відрізняється від попереднього варіанту, але нашим бійцям потрібна демобілізація і ротація зі зрозумілими термінами. Наскільки значна потреба у людському ресурсі є зараз на фронті, розпитаємо Андрія Малика, начальника служби зв'язків з громадськістю 112-ї окремої бригади сил тероборони. Пане Андрію, вітаю вас, слава Україні. Героям слава, доброго ранку вам. Доброго ранку. А якщо говорити про вашу бригаду, от наскільки сьогодні потребуєте посилення в особовому складі, людей з якими спеціальностями не вистачає? Дивіться, ми можемо говорити не тільки про нашу бригаду, ми можемо говорити про кожен підрозділ Збройних сил України. З 24 лютого 2022 року, коли ми всі прийшли до складу Збройних сил, всі стали військовослужбовцями Сил оборони, пройшло вже практично 2 роки. Це термін, який дає можливість задуматися про необхідність заміни. І сьогодні, так, звичайно, можливо, даний законопроект, як ви вже сказали, містить певні недоліки, містить певні недопрацювання, але є найголовніше те, що в ньому сьогодні закладено, це принцип рівності, принцип справедливості. Тому що військовослужбовець, який мобілізується, він повинен знати і розуміти, який термін служби його чекає попереду. В даному законопроекті закладено термін служби 36 місяців, який дозволяє потім демобілізуватися. І це надзвичайно важливо, тому що в умовах... Пане Андрію? Так, у нас певні проблеми зі зв'язком. Я нагадаю, що ми зараз розмовляємо з Андрієм Маликом, начальником служби зв'язків з громадськістю 112-ї окремої бригади сил тероборони. І зараз почекаємо буквально кілька секунд, чи, можливо, з'явиться пан Андрій на зв'язку. Так, мені підказують, що зараз відновлюється зв'язок. Я нагадаю, що триває марафон «Єдині новини». Зараз працює інформаційна служба «Інтера» в ефірі. І ми чекаємо на зв'язок з паном Андрієм Маликом. Ми обговорюємо питання щодо нового законопроєкту. І питання, яке я поставив, було про брак кадрів. Так, зараз підказують, що з'явився пан Андрій. Так, бувають проблеми зі зв'язком. Будь ласка, продовжуйте. Я нагадав глядачам, про що ми говорили. Я хотів би продовжити про те, що сьогодні треба врахувати, що якщо даний законопроект буде прийнятий і в ньому буде встановлена норма терміну служби 36 місяців, це дасть можливість не просто поповнити необхідними ресурсами Сил оборони, а дасть можливість тим, хто вже відпрацював цей термін, звільнитися, відпочити і через 2 роки за потребою бути прийманими знову. Це надзвичайно важливо, це надзвичайно потрібно. Знову ж таки, на мою думку, даний термін, чітке визначення терміну служби, а також можливість військовослужбовцям сьогодні через систему рекрутингу оформлятися на ті чи інші посади і на ті чи інші підрозділи, які б вони хотіли, дасть можливість людям, розуміючи своє майбутнє, не так ухилятися від мобілізації, як це відбувається сьогодні. Тому що, на превеликий жаль, власне, певними провалами в мобілізаційній політиці є те, що немає правильного інформування населення. Люди бояться, це зрозуміло, кожен з нас боявся, ми не знали. Сьогодні, коли ми там перебуваємо в мирному Києві, чи в мирному Дніпрі, чи в мирному Запоріжжі відносно, ми якби забуваємо, що в перших числах лютого і на початку березня ситуація могла бути зовсім інша. І сьогодні тут могли б бути в цих містах, уже б давно мали бути ворожі вояки, ворожа техніка і
ніхто не знав, як би повернулася ситуація по-іншому. І також не можна відкидати, що це нас може чекати в майбутньому. Саме тому страх, звичайно, є в кожного, тому що безсмертних і безстрашних людей в світі не буває. Але якщо кожна людина, яка готова мобілізуватися, буде розуміти, який термін її служби чекає, буде розуміти, в якому підрозділі вона може знаходитися, буде розуміти, що свої професійні якості і вміння він може застосувати там, де це буде найбільш ефективно. Я вважаю, що таким чином це буде зменшувати оці страхи, ризики, і люди будуть більш активно включатися в мобілізаційний процес. Пан Андрію, ви як начальник служби зв'язків із громадськістю, от я вас хочу запитати, як фахівця, от щодо інформаційної складової мобілізації, що, на вашу думку, є фактором, що може збільшити кількість готових доєднатися до лав Збройних сил України? Я маю на увазі, якого роду комунікацію потрібно вести? Що треба розповідати людям? Ви знаєте, що ні ми з вами, ніхто інший нової комунікації, як безпосереднього контакту, спілкування з людьми не придумає. І тут треба працювати якраз найбільше в цьому напрямку. Людям потрібно доносити інформацію, людям потрібно роз'яснювати і норми закону, і те, на що вони мають право під час служби, і те, чим вони мають забезпечити. Необхідно надати повний інформаційний пакет, супровід того, і пояснити, що мобілізація сьогодні – це не те, що тебе на вулиці зловлять, запхають в бус, дадуть тобі в руки автомати, відправлять там в складі штурмового загону на передову лінію. Сьогодні мобілізація, вона вимагає як і військових, бойових, так і цілого ряду так званих цивільних, ну, логістичних, скажімо так, професій. На жаль, пан Андрій Малик знову зник зі зв'язку. Буває, буває. Таке це технічні питання, але в будь-якому разі наш час і так добіг кінця. Це Андрій Малик був, начальник служби зв'язків з громадськістю 112-ї окремої бригади сил тероборони.